Так, дорогі, сьогодні наносимо мармарин з набивкою. Тобто ми використовуємо техніки ці. Спочатку ми фарбуємо все інерлатексом, потім катаємо відповідно все відвітом. Два шари для того, щоб повністю зробити рівномірну погашну перламутру. Після чого ми наносимо мармарин міні іменно набивочки. Тобто для того, щоб нам нанести насамперед потрібно, я беру кришечку для того, щоб було на чому відбувати матеріал. Береться трошки матеріалу, наноситься на кришку. І береться, добивається малюнок. Малюнок нам це дуже легко і добре стикується. Доберемо вже на кришку, беремо і відбиваємо. Беремо такий невеличкий кусок, щоб був. І тоді беремо і трошки наносимо. Так, все той матеріал висихає, набираємо його ще раз приглажуємо. В принципі, почуємо, будемо лакувати. І так, після того, як ми малюнок нанесли, десь пройшло, напевно, в середньому десь півгодинки. Зараз ми беремо і притираємо. Притираємо наступним методом. Зразу беремо, щоб тряпочка була чистенька і шпатель. Просто беремо і затираємо його. Таким методом протирається вся стіна, приглажується, тобто після повного тоді висихання можна вже брати його вже лакувати, і це технічне покриття. Матеріал наноситься дуже швидко і приглажується так само легше.